Поблизу державного кордону на Чернігівщині правоохоронці викрили нарколабораторію. 43-річний мешканець Київщини у приміщенні закинутої їдальні річкового порту організував синтез метадону та амфетаміну. Двоє фігурантів виготовляли наркотики та психотропи. Ще один збував оптові партії товару обмеженому колу покупців. За результатами проведених слідчих дій виявлено та вилучено обладнання для виготовлення наркотичних засобів, близько 60 кілограм наркотичних засобів та 2 тони прекурсору, а також пістолети, набої та одну гранату F1. Організатор особисто забезпечував діяльність лабораторії та поставляв необхідне обладнання і хімічні матеріали. Головне слідче управління Національної поліції розпочало кримінальне провадження. Двох громадян України, причетних до виготовлення наркотичних засобів, затримано. Виявлені речові докази направили на експертне дослідження. Досудове розслідування триває.